очікування від нормандської четвірки, ситуацію на сході країни, покарання для нетверезих водіїв та інші новини дня дивіться сьогодні у часі. В студії працює Анна Товт. Вітаю! Ніколи знову вшанували пам'ять героїв. Пам'ятаємо та допомагаємо. Благодійний концерт. Заблокували кордон. Вимоги водіїв. Спортивна естафета. Кошти для онкохворих. Гуцульська Пасха. День села. Найсмачніше свято. Чемпіонат приготування Бограча. Глави МЗС Нормандської четвірки зустрінуться 11 травня в Берліні. Міністри закордонних справ країн Нормандської четвірки – Україна, Німеччина, Франція, Росія – проведуть зустріч 11 травня в Берліні, повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на джерело в дипломатичних колах. Глави зовнішньополітичних відомств обговорять кризу на сході України. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін розповів, чого очікує від нормандської зустрічі. Для мене є три абсолютно ключових питання. Перше – це безпека. Безпека зараз. Реальна безпека, не тільки кількість пострілів, але реальне відведення військ, а не ховання там зброї, як це відбувається на Донбасі. Реальний доступ ОБСЄ, реальний моніторинг ОБСЄ за тим, що відбувається вздовж ділянки українсько-російського кордону, який ми поки що не контролюємо. І, звичайно, безпека перед виборами, оскільки вибори можна провести тільки тоді, коли у нас ці виборчі модальності будуть відповідати українському законодавству і критеріям ОБСЄ, і коли буде повна безпека. Якщо люди не зможуть поїхати на Донбас, не відчувати себе в безпеці, то це не вибори і в будь-якому разі не вільні і не чесні вибори. Тому три питання для мене. Перше – безпека. Друге питання – міжнародна місія. Яким чином буде гарантуватися передвиборча безпека? Чи це буде озброєна місія ОБСЄ? Яка місія? В якому форматі? В які терміни? І третє питання – яким чином ми можемо забезпечити, щоб там були вільні і чесні вибори? Неспокійною була минула ніч на сході країни, крім того, що за минулу добу проросійські бандформування здійснили 15 обстрілів позицій українських захисників. Спочатку цієї доби вони вже 6 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції суттєво загострилась, про що говорять 15 епізодів застосування російсько-окупаційними військами зброї проти українських захисників впродовж минулої доби. Бойовики порушують умови суворого незастосування зброї практично вздовж усієї лінії розмежування. З вечора противник обстрілював наші опорні пункти в районі Авдіївки з гранатометів, стрілецької зброї та зенітних установок. Неподалік Луганського бив з гранатометів та озброєння бойових машин піхоти. На Маріупольському напрямку під вогнем бойовиків опинились наші позиції в районі Широкіного та Старогнатівки. Там противник застосовував гранатомети різних систем, а також протитанкові ракетні комплекси та озброєння БМП. На Луганщині бандити обстрілювали зі стрілецької зброї українських воїнів, що несуть службу біля Новоолександрівки. Неспокійно спочатку цієї доби вже бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Захисників Авдіївки обстрілюють з гранатометів. Біля Старогнатівки бойовики ведуть вогонь з БМП. А в районі Мар'їнки активізувались ворожі снайпери. Урочиста хода, хвилина мовчання та покладання квітів на могили солдатів до вічного вогню. В обласному центрі вшанували пам'ять героїв, які віддали життя, боронячи рідну землю від німецьких загарбників. Про спогади тих, хто пережив війну, Тетяна Легеза. З болем у серці пан Борис згадує часи війни. Чоловік розповідає, воював у партизанському загоні, має і відзнаку. У вересні, коли на Чернігівщину прийшли німці, організували підпілля, а коли через одне із сіл проїжджав німецький офіцер на інспекцію, організували засаду. Розповів і про те, з чого почався їхній партизанський загін. А комендант підняв руки і каже, ну тепер вже СД за зв'язок із партизанами, мені, каже, кінець. Ну, вони його пожаліли, і з цього почався партизанський загін імені Щорса. 8 та 9 травня – це свято зі сльозами на очах, на честь тих, хто боронив землю від німецьких окупантів і тих, кого уже немає. Щось нема, то що були в ті года. Воєнні повмирали, мабуть. Просто от забито все було, а в цьому году я один. Давай.
це пам'ять про загинутих дідів. У мене два діда загинули на війні. Один пропав без вісті. І от я взяла внуків, щоб вони знали, що треба пам'ятати історію, яка би вона не була, але це наша історія. Так що ми йдемо до вічного вогню, щоб не забували. Це для нас день пам'яті, день перемоги, день пам'яті, щоб був мир на всій землі. Серед присутніх на пагорбі слави і Зоя Петрівна, яка прийшла вшанувати пам'ять визволителів, адже її батько боронив рідну землю. Ми не доїдали, нас було троє в сім'ї, мама одна і бабуся, тато на війні. Довгоочікувану звістку про перемогу пані Зоя почула від матері. Я набирала воду і двоє бійців пробігли. В тілогрійках, в зимових ушанках і кажуть: «Хазяйка, зустрічай, свої прийшли». Після урочистої ходи поклали квіти на могили загиблих та до вічного вогню. Минув 71 рік, як історія повторюється. Україна оплакала вже багатьох героїв, які так само, як у далекий 1939-1945 роки полягли за батьківщину. Однак на цей раз рідну землю доводиться боронити від російського агресора. Пам'ять про героїв Другої світової та щоб підтримати тих, хто ризикує своїм життям на сході країни, в обласному центрі організували благодійний концерт, виручені кошти з якого підуть на підтримку закарпатських військових. З метою надання благодійної допомоги військовослужбовцям з Закарпатської 128-ї бригади в області з травня по липень триватиме благодійна акція «Профспілки Закарпаття підтримують військових 128-ї гірсько-піхотної бригади». Розпочалась вона з великого концерту, який відбувся 8 травня в День пам'яті та примирення. Профспілки області започаткували таку акцію провести по всій області, починаючи з міста Ужгорода і завершити її в Луганську. 8 травня був підписаний капітуляція, і ми віримо в те, що в Луганську і в Донецьку наступить мир, і взагалі в Україні мир. І сьогодні ми розпочинаємо таку благодійну акцію у підтримку наших хлопців, які сьогодні на сході. Концерт влаштували артисти обласної філармонії, художні колективи, а також студенти і учні мистецьких навчальних закладів. Під час заходу кожен охочий зміг допомогти закарпатським військовослужбовцям, долучившись до збору коштів. Крім тих моментів, що забезпечують збройні сили, держава, військовослужбовців, такі акції вони потрібні, тому що є речі, які потрібні військовим і додатково. А крім того, тут є можливість всім громадянам України долучитися до великого свята перемоги і до захисту України. Що таке війна, не слів знає сержант Володимир Кінцицький. Військовослужбовець провів в зоні АТО близько 7 місяців, розповідає, завдяки підтримці небайдужих українців та волонтерів, зокрема під час такого роду акцій, відчуваєш себе там не самотнім. Як кисень. Конкретна, швидка і завжди доцільна. Держава не встигає, на превеликий жаль, встигають люди. Отож, тільки одне, пам'ятаємо, що призвело до цієї трагедії, пам'ятаємо, як нас зрадив наш брат, який сьогодні нас називає фашистами. Ми воюємо не на його території, не в Ростові, не в Ставрополі, ми захищаємо свою батьківщину. І хай ще ті, хто не усвідомили, що відбувається, хай задумаються і хай запам'ятають, щоб потім нашим нащадкам не довелося платити ще страшнішу ціну. Під закінчення акції зібрані кошти представники профспілок Закарпаття вручать закарпатським військовослужбовцям під час перебування в Луганській області. На завершення присутні символічно запустили в небо ліхтарики на знак вшанування жертв Другої світової війни. Слова шани та подяки за безсмертний подвиг висловив ветеранам війни народний депутат Василь Петьовка. Від його імені помічники Михайло Фірка і Михайло Штевко вручили ветеранам Тячівського та Рахівського районів цінні подарунки та квіти. Слова вдячності висловили й герою із Лазещини. Ветеран каже, зворушений такою увагою та вдячний, що про героїв не забувають. Навзаєм вдячний дідусь заспівав стару гуцульську коломийку. Катися Лазещина течу на рівнини, шум її сисмерекові попід полонини. Цінні подарунки та квіти в День перемоги від імені народного депутата Василя Петьовки вручили всім ветеранам війни Тячівського та Рахівського районів.
Власники авто з номерами на іноземній реєстрації 10 травня заблокували КПП «Ужгород» на кордоні зі Словаччиною. Дорогу перекрили близько сотні автівок. Вимоги мітингувальників – подовжити термін перебування нерозмитнених авто в Україні мінімум до 30 діб. В інакшому випадку водії погрожують безстроковою акцією протесту. На травневі свята через те, що власники транзитних авто змушені пересікати кордон кожні 5 днів, утворилися величезні черги. Продовжить Мар'яна Мартин. Це вже друга кава пана Андрія протягом 2 годин. Саме стільки чоловік разом з родиною стоїть на кордоні в надії потрапити додому в Словаччину. Проте не може, адже кордон знову перекрито. Знаю, чому така ситуація. Кожні 5 днів люди мусять перетинати кордон. Я не згоден зі страйкувальниками, вони б мали розуміти і нас. Чого ми маємо тут чекати, невідомо скільки. Але я й не розумію причину, чому ваші водії повинні їздити кругами кожні 5 днів. То якісь системи мали придумати, аби такий безлад не робився. Жителі обурені, адже вже не вперше потрапляють у таку ситуацію. Кажуть, прекрасно розуміють реакцію власників авто, проте не розуміють бездіяльність представників української влади. Самі активісти кажуть, набридли обіцянки. Десь числа 15-го написала ініціативна група, що ми в себе знімаємо відповідальність повністю, тому що нас просто буртують з кабінету в кабінет. Нічого в Верховній Раді не роблять, пан Москаль пообіщав. Слово «пересічка» то такого не може бути, розумієте, бо то якась дикость, пересічка, то взагалі такого не може. Машину маю, на свою, я паспорт в мене записаний, моя фамілія записана в паспорті. Я не маю права, не, я можу тут бути, тільки хочу. Якщо я там куплю тапанки, я що, через 5 днів в них маю йти назад? Близько 11:00 активісти прибули на україно-словацький кордон, перекрили дорогу. Хочуть, аби їх почули. Прибув і керівник митниці. Я просив ініціативну групу і, значить, не порушувати закон. Грамотно, хорошо підготовлений, він знімає ряд проблем. Ну, вони все одно будуть залишатися, однак основна проблема – те, що великі черги, тому що людям неудобно реєструватися через кожні 5 днів. Після останнього перекриття ситуація не змінилася. Та від того менше купувати автівки на іноземних номерах жителі не стали. В результаті щодня на кордоні величезні черги. Активісти вимагають вирішення, бодай, проблеми з чергами. Чекаємо конкретної відповіді, якогось позитивного результату, щоб хоча б на якийсь тимчасовий термін полегшити життя. Тобто, можливо, створення додаткової полоси для круга, тобто, щоб люди могли по кругу їздити, тобто, не стояти в очереді. А тим часом, поки жителі страйкували, в поліції вже порушили кримінальне провадження. За даного приводу внесено кримінальне провадження за статтею 279 частини 1 Кримінального кодексу України. В ході розслідування була дана оцінка даним подіям. Від штрафу до обмеження волі. Кордон протестувальники покинули вже близько 17:00. Працівники митниці пообіцяли до ранку напрацювати шляхи вирішення питання черг. Завтра зранку планують активісти зустрітися із губернатором, аби знову ж таки обговорити питання пересічок. Водіння в нетверезому стані обкладуть гігантським штрафом. За кермування автомобілем на підпитку найближчим часом планують значно посилити відповідальність. Із 6 000 гривень штрафу, який сьогодні сплачують нерозважливі водії, його розмір зросте відразу до 40 000 гривень. Крім того, водійські права вилучатимуть на цілих 10 років. За словами голови Національної поліції, ситуація з водінням автомобілів на підпитку в Україні критична. Відомо, що законопроект про посилення відповідальності за водіння в нетверезому стані вже подано на розгляд парламенту. Однак експерти кажуть, що навіть після підвищення штрафів в Україні вони залишатимуться одними із найменших серед європейських країн. Нагадаємо, середній штраф у Великобританії за кермування на підпитку становить більше 7200 євро, що складає понад 200 тисяч українських гривень. Благодійну естафету «В здоровому тілі – здоровий дух» перейняла й Мукачівська поліція. Мета – зібрати кошти онкохворим дітям на лікування. Хто наступний долучиться до спортивного змагання та допоможе в лікуванні важкохворих дітей – дивіться далі. Здоров'я бажаю! Поліцейські Мукачівського відділу поліції вирішили взяти участь у благодійній естафеті «В здоровому тілі – здоровий дух». Правоохоронці пропонують тим, кому вони передають естафету, не тільки зібрати кошти, а й показати свої фізичні можливості і таким чином допомогти онкохворим дітям. До нас ця естафета спортивна надійшла від Мукачівського районного відділення поліції. Сьогодні наші працівники будуть показувати ці види спорту, які є пріоритетними для них, і відповідно збирати кошти
кошти для онкохворих дітей. Кожен поліцейський, беручи участь у благодійній акції, обирав той вид спорту, який йому більше до душі. Мукачівські правоохоронці показали свої силові можливості і витривалість у тренажерному залі, у їзді на велосипедах та грі у футбол. Кошти на цю благодійну акцію здають самі поліцейські, які, маючи бажання надати допомогу онкохворим дітям, для себе визначають відповідну суму, яку вони готові пожертвувати на ці цілі, і здають, які потім централізовано будуть перераховані на відповідний рахунок. Спортивну естафету мукачівські поліцейські передають своїм колегам з відділу комунікації головного управління Національної поліції в Закарпатській області та муніципальній поліції міста Мукачева. БМП, автомати, гранатомети, зразки зброї, захисне спорядження та транспортні засоби продемонстрували співробітники різних силових структур. Військову виставку відвідали й мої колеги. Жилет, щоб захищав від усякої зброї. Каска, бачиш, щоб теж захищала голову. Тепер ти вже може дітей. Уважно слухав маленький Дмитро. Хлопчик давно визначився, буде поліцейським, тому такий досвід йому стане у пригоді. Я готовий захищати свою батьківщину. До Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні в обласному центрі відбулася виставка військової техніки. Налаштовується, ну і далі проводиться таким чином. Пошук місця, пошук ферромагнітних при направленні на метал. Неабиякий ажіотаж і біля автотранспорту. Це бронірована машина БРДМ. І що, як тобі там? Що там всередині, розкажи, бо я ж не бачу. Всередині два крісла для водія, зброю, що всередині. Моя сестра зараз сидить на башні. Малуватенько місце, як для там уже троє помістять. Один за зброєю, перший водій, другий біля нього сидить. Серед техніки на виставці ось цей БМП. Діти взяли в полон військовий транспорт, який згодом відправиться в АТО. БТР-60 ББС з допомогою цієї машини солдати на сході перевозять особовий склад. Вміщує вона до 10 осіб. Тим часом, поки вояки Національної гвардії захищали честь держави на сході, саме ось цей БТР готували до відправки на схід. І, можливо, в майбутньому часі він разом з хлопцями захищатиме честь України. Ну що, поїхали? Поїхали. Відвідувачі мали нагоду побувати і в куточку АТО, поспілкуватися з учасниками операції на сході. З особливою цікавістю молоді патріоти слухали ветерана війни, як він себе називає, дідуся Михайла. От ранений, тут ранений, спині ранений, осколок у мене в спині до сих пор лежить. І все в нас. Все йде своїм чередом. Одягалися у форманий одяг, вчилися поратися зі зброєю, як до прикладу Сашко. Ложка, це снайперка. Ну, вона снайперка. І з неї можна далеко стріляти в снайпер. Да, із землі можна сісти, сховатися, а потім прицілитися. Сюди нажимаєш і вистрілюється. А тут. А тут я перезаряджається. А ось ці військові з досвідом вирішили теж перевірити свої навички. Олег та Микола добре знають, що таке війна. Один з них свого часу воював під Дебальцевим, інший побував у полоні. В День перемоги над нацизмом хлопці звертаються до України з наступними побажаннями. Перше побажання – це берегти мир. В першу чергу його треба берегти. І, звичайно ж, швидкого закінчення війни. Потрібно берегти свободу своєї країни, тому сьогодні свято, вчора, сьогодні це день пам'яті. І вшануємо всіх загиблих, які загинули, захищаючи Україну. Слава Україні! Героям слава! У другу неділю травня в Україні та багатьох країнах світу відзначають День матері.
Героїня нашого наступного сюжету – матір 5 дітей та бабуся 15 внуків. І нікому із своїх дітей на старості літ вона не потрібна. Історія, яка не залишить вас байдужими, про покинуту на призволяще матір. Далі. У доброму гуморі з книгою в руках на ліжку у відділенні геронтології Мукачівської ЦРЛ застали пані Єву. Виявляється, кілька місяців тому жінку, яка нічого не бачила внаслідок ураження катарактою обох очей, прооперували. Ліве око зробили, а тепер будуть дати зробити праве око. Врач казав, кидають трохи, так зроблять. Тепер можу читати трошку книжку. Наприкінці грудня бабусю перевели з терапевтичного відділення до геронтології як соціальну хвору. Обстежили стан здоров'я, виявили катаракту і поставили у чергу на безкоштовну операцію. Виділено було міськвиконкому кошти, ми її замінили, хрусталик вона бачить на одне око добре. І зараз здали документи, щоб безплатно їй зробити операцію, щоб вона бачила і на друге око. А після цього, я думаю, що ми цю хвору з допомогою соціального захисту переведемо у Повшино, де вони проживають і доглядають за ними. Крім оздоровлення, бабусі допомагають і відновити соціальний статус. Адже жінка пропрацювала 24 роки на трикотажній фабриці «Мрія», а пенсію так і не виходила. Крім того, пані Єва ніде не прописана. Свою квартиру свого часу в Мукачеві продала, виписалася з неї, а от приписати ніхто з дітей її не схотів. Уходили пенсію мені, вже отримала 11 числа. Та купила щось, те мені треба, в першу чергу кошельок, сумку. Кофту купила, носки, тапочки, що треба купити. Виготовлено, приписано її у попісарєва тимчасову приписку і виготовлено вона до цих пір, не мала пенсії, її вже оприділили пенсії, вона має вже пенсію, за 2 місяці вона одержала пенсію. Матір 5 дітей, бабусю 15 внуків наразі ніхто з рідних так і не провідував. Тільки знайомі, які дивилися сюжет про долю бабусі, кілька разів заходили до неї. Про причини такої життєвої ситуації та про минуле говорити відмовилися, тільки плаче. Тож нагадаємо, 27 грудня сліпу, замерзлу, налякану, без документів жінку знайшли прибиральники на смітнику позаду ринку Гід. Викликали поліцію, яка влаштувала її до притулку у селі Павшино. Відшукали доньку у селі Горбок, яка покинула матір на призволяще. Що немає дісою хижі нич. Це моя хижа, я купила. Хижа на мені є. Я 9 місяців її подержала. Я всю життя не годна до себе прийняти матір. У мене є і брат, і сестра. Може, і до других побути жити, не усе у мене. Донька пані Єви зараз жебракує. Кілька разів бачили її у Мукачеві та Виноградові. Каже, просити не гріх. А от матір забирати і доглядати не збирається. У свою чергу і мати нічого не хоче чути про дітей. Отака вона доля. Не знаєш, де тебе застане старість. Гучно у Білині відсвяткували День села. Пройшло урочисте свято під назвою «Гуцульська Пасха». На гостей свята чекала великодня виставка, де майже кожне село показало свій великодній кошик. Про традиції святкування – Артур Іванчо. Після Великодня сільський голова разом із громадою вирішили відзначити День села Білин. Як зазначає Микола Сагайда, готувалися довго, щоб зробити його цікавим як для жителів та гостей, так і для туристів. Дуже було багато задумів, чи то зробити День бринзі, чи то Яфінівки день. Чи Білого Руна, фактично у нас знак села, це герб наш, це Біле Руно. Дуже було багато задумів, питали смо, старейшин питали. І задум так прийшов, ну, ми раз йшли Пасха, аби була. Потім нас священник поправив, що Пасха не може так називатися, тому що Пасха у нас вже відбувається раз. Зараз прийшло, ми всі, як кажуть, рішили, що буде Гуцульська Пасха. Розпочали традиційно із святкової ходи від церкви. Всі жителі, гості та туристи долучилися до ходи. Вишиванки та музичний супровід створили неповторний етноколорит. Провели на
святі і районну виставку «Огляд Гуцульська Пасха». Представники більшості сіл Рахівського району взяли участь у виставці, аби продемонструвати, як збережені кращі місцеві національні традиції оформлення Великодньої Пасхи. Попросив я усіх із колег своїх, головів Рахівського району, щоб вони принесли паски до нас, бо в кожному селі Пасха по-своєму печена. Свій почерк, свої листочки, ружі. Розумієте, навіть, як кажуть, і борщ, і то є різний, так? У кожній газдині такої порідної. Передали вітання і від народного депутата Василя Петьовки, від якого вручили подарунок мікрохвильову піч матері-героїні Ірині Дреботі та відповідну подяку за материнську самовідданість, народження та заслуги у вихованні дітей та забезпечення їм належних умов для всебічного розвитку. Також Біленській сільраді подарували аудіосистему. Це для кімнати щастя! Не забули і про героїв, учасників АТО, які захищали територіальну цілісність нашої держави. В День пам'яті та примирення їм вручили цінні подарунки. Оголошується подяка за сумлінне виконання службових обов'язків по охороні державного кордону України та східних рубежів держави. Сільський голова Микола Сагайда також привітав односельчан, адже вперше за декілька років вдалося влаштувати таке свято. Христос воскрес! Дорогі мої односельчани, жителі села Білина та гості нашого села, дозвольте нас привітати з таким прекрасним святом, як Гуцульська Пасха. Відбулося і покладання квітів до обеліску слави в селі Білин. Для всіх присутніх гостей свята танцювали дитячі народні колективи і школи мистецтв та співали пісні про Україну. Ну і вже в розпалі святкування сільський голова разом із своїми помічниками частували гуцульськими смаколиками гостей на знак поваги та вдячності. Назва ж Гуцульська Пасха тому, що рахівчани дотримуються спокон віків гуцульських традицій, а День села Білен співпав із народним святкуванням Великодня. Найсмачніше свято! В Косині, що на Берегівщині, відбувся чемпіонат з приготування бограча. Поласувати угорською стравою та оздоровитися в термальних водах басейну прийшло чимало людей, в тому числі із-за кордону. На гостей свята чекала і розважальна програма про враження від фестивалю та чий бограч найсмачніший, розкаже Алла Легеза. 5:40 ранку на фестивальній зоні оздоровчо-рекреаційного комплексу «Термальні води Косино» збираються озброєні мисливці. Пострілами вгору вони подають сигнал командам-учасницям про старт міжнародного чемпіонату бограча 2016. Відтак команди кулінарів, що з'їхалися з різних районів області та з-за кордону, приступили до роботи, адже за 5 годин головна страва свята має бути готова. Тим часом у фестивальній зоні потрохи збираються гості, які спостерігають за процесом приготування угорської страви та концертом від народних колективів. Офіційно відкрили фестиваль у 12:00. На сцену вийшли члени журі чемпіонату бограча, в складі якого представники влади та генеральний консул Угорщини в місті Берегово Ендрес Саліпський, який відзначив, що такі заходи зміцнюють україно-угорські відносини. Я 6 року працюю в Закарпатській області і присутствував і на першому фестивалі, і в кожному році я був тут. І бачу, наблюдаю розвиття цього мероприятия. Бограч зварений, тож гості свята вже готові скуштувати головну страву фестивалю. Серед охочих спробувати угорський гуляш і члени журі, які мають визначити переможця конкурсу за смаком бограчу, ароматом, консистенцією, естетикою сервірування, швидкістю приготування та навіть зовнішнім виглядом учасників чемпіонату. 18 команд кулінарів презентували як традиційні, так і сучасні способи приготування страв угорської кухні. Сьогодні варили 200 літрів з косулі. 50 літрів варили йовкої, гуляш і плюс ще з бараніна. Це є бограч, зроблений на нейтральному карпатському вині, без добавлення водички. Натомість гості, що з'їхалися з різних куточків України та з-за кордону, відзначили високий рівень організації та проведення фестивалю. Дуже сподобалося, наскільки дуже організація. То, що зроблено для людей, для дітей,
я рахую, що Україна наша буде процвітати. Слава Україні! Героям слава! О 15-й годині на головній сцені чемпіонату зібралися члени журі, які оголосили свій вердикт. Всіх учасників чемпіонату нагородили призами і дипломами за найшвидше зварений богреч, найгострішу страву, найкращий дизайн експомісця тощо. Інтригу тримали недовго і невдовзі оголосили назви команд абсолютних переможців. Третє місце зайняла команда з Берегова, що отримала грошову нагороду у розмірі 10 тисяч гривень. Срібло і 15 тисяч гривень вибороли кулінари із села Аста і Берегівського району. Першість здобули учасники чемпіонату із Угорщини. Головний приз, а саме 25 тисяч гривень, переможці вирішили віддати на благодійність. Їхня команда вирушила так, що якщо вже приймають участь на такому фестивалі, вони думають за перемогу. Наперед не знали, але дуже раді, що вони виграли, і вони цей приз хочуть дати на дитяче харчування. Після нагородження переможців на сцені фестивальної зони виступила угорська зірка Хенна. А в оздоровчому комплексі «Термальні води Косину» програма була не менш насичена. Богреч варили і тут. Майже 2000 літрів традиційної угорської страви зварили у казані. Минулого року на чемпіонаті Богречу в цьому ж казані зварили 2500 літрів гуляшу, тим самим встановивши всеукраїнський рекорд. Зараз 6 тисяч порцій варимо. 300 грам – одна порція. Для відпочивальників виступали бодібілдери, які хизувалися своїми спортивними досягненнями. Потренувати своє тіло мали нагоду і гості комплексу під час занять з акваеробіки. На відвідувачів заходу чекало чимало розваг, конкурсів та змагань. Та чи не найголовнішою родзинкою свята був виступ відомого рок-гурту «The Hard Keys». На цьому чемпіонат Богреча 2016 завершився. Гості заходу відзначили, свято пройшло на високому рівні і обіцяли повернутися на фестиваль вже наступного року. У Тячівській картинній галереї стартувала виставка, присвячена творчості іменитого живописця Шимона Голоші. Свої роботи у залі презентували румунські митці. Також у перший день картинної експозиції була відкрита чергова меморіальна дошка художнику. Ближче з презентованими роботами вас ознайомить мій колега. Не встигли зібрати великодню виставку, як на черзі в галереї розгорнули наступну, приурочену життю та творчості митця, а також в честь 120-річчя Нодьбанської школи імені Шимона Голоші. Є десь близько 16 робіт і 6 робіт графіки. До відкриття меморіальної дошки також виставка має назву «Вернісаж». Представлені роботи різнопланові. Тут є абстракція, і реалізм, та графіка. З-поміж іншого виокремити можна і скульптурні витвори, передусім комбінованого типу дерево-камінь, дерево-метал. Люди відходять від мистецтва, на жаль. Навіть видно, не те, що в молодому віці, а навіть в дитячих садках, в школі. Ну, думаю, тепер уже все ж таки починають на це звертати увагу. Я дуже люблю мистецтво взагалі. Бажаю колись займатися ним сама, напевно, вже на пенсії. А так тільки хоч подивитися, звичайно. Виставка відкрита для публіки і роботами румунських митців можна милуватися ще певний час, поки в залі не відбудеться зміна полотен на інші тематичні картини. На цьому час ставити крапку. Всього доброго вам та вашим рідним. Бувайте здорові!